Разом із зростанням кількості дорожньо-транспортних пригод в краї зростає і кількість загиблих на дорогах, кажуть у Державтоінспекції. На території області все ж таки спостерігається зростання кількості ДТП. Так, лише за даний період, у порівнянні з минулим роком, спостерігається зростання кількості ДТП, а саме на 32 дорожньо-транспортних пригод. В цьому році на території області загинуло вже 88 громадян. В цих дорожньо-транспортних пригодах на 21 особу більше загинуло осіб, ніж минулого року. А також в даних дорожньо-транспортних пригодах 508 осіб отримали травми. Серед основних причин ДТП – перевищення швидкості. Також аварії трапляються через порушення правил маневрування та обгону, управління авто в нетверезому стані, порушення правил проїзду пішохідного переходу. Втім, часто висока аварійність на дорогах спровокована необаченими пішоходами. З необережності пішоходів також трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Це раптове вибігання на проїзну частину, вихід із-за іншого автомобіля, вихід із-за припаркованого автомобіля, і за цей період, за короткий період часу водій не може зреагувати і, на жаль, трапляється ДТП. Ті краяни, з ким нам вдалося поспілкуватися, запевняють, правила дорожнього руху знають і намагаються їх дотримуватися. А особливу відповідальність при переході через проїжджу частину проявляють маленькі пішоходи. Як потрібно переходити дорогу? Треба почекати. Коли буде червоний, це означає стоп. Коли буде жовтий, то треба зачекати. А коли буде зелений, треба переходити. А якщо немає світлофора? А якщо немає, то треба почекати, поки тебе пропустять. Щоб подивитися наліво і направо, ніколи, щоб так просто йти, то може збити машина. Ага. Треба вправо і вліво дивитись. А ти правила можеш порушувати чи? Ніколи не порушуєш? Бабушка каже, водить. Ніколи не порушую. Зелений світ треба йти, червоний треба стояти. А якщо немає світлофора? Ну, пішохідний перехід є. А треба, знаєте, що дивитися? Направо, наліво пішла. А самі іноді порушуєте, ось переходячи дорогу? Ну, буває все в житті. А в яких випадках? Ну, коли спішу. А от як переходите вулицю, то порушуєте правила, буває чи ні? Ні, я не камікадзе. Взагалі ніколи? Ні, я от на пішоході перейшов, і тут смотрю по сторонам. От придурок один промчався, я подождав лучше. Щоб уникнути ДТП, правил дорожнього руху мають неухильно дотримуватися усі його учасники. Спираючись на власний досвід, говорять даївці. Зокрема, водії повинні не перевищувати швидкість, сідати за кермо тверезими та зберігати пильність за будь-яких умов. Обачність не завадить і самим пішоходам, бо лише дотримуючись простих та знайомих з дитинства правил, можна зберегти своє життя та життя оточуючих.